17-й квартал – так називають один з віддалених районів Новомосковська, де розташована вулиця Садова. Місцеві жителі страждали від того, що з настанням темряви вимушені пересуватись між будинками майже навпомацки. Я живу на цій вулиці 43 роки, освітлення тут не було, але нас якось виручало освітлення залізниці. Там були дуже сильні прожектори, і вони в деякій мірі освітлювали вулиці. Залізнична станція втратила своє значення, прожектори виключили і настала повна темрява. Жителі багато років вимагали встановити ліхтарі, але в планах комунальних підприємств міста на 2021 рік, як і раніше, цей район не значився. Активісти звернулися з проханням допомогти до депутата міськради від їхнього округу Олександра Бугайова. Бюджетом міста не було передбачене фінансування обладнання вуличного освітлення на вулиці Садова. Прийнято було рішення звернутися до керівництва компанії «Інтерпайп» з проханням надати фінансування придбання світильників, а до голови міста Новомосковська з проханням все ж таки розглянути можливість виконання даних робіт. І пішли на зустріч мешканцям даної вулиці і зробили це освітлення. Новомосковський завод «Інтерпайп НМТЗ» закупив сучасні LED-ліхтарі. Комунальне підприємство міськради проклало 550 метрів антивандального кабелю та встановило освітлення. Сложність була в освітленні вулиці Садової, заключалась в тому, що у будь-якого підприємства, і в тому числі у комбінату Новомосковського, є планові роботи. Необхідність освітлення вулиць стоїть дуже гостро і дуже давно. В планах даної вулиці не було. Ми вже викроїли час, сверхурочно проработали і зробили це все совместно. Водночас навели лад поряд із занедбаним будинком, прибрали стихійне звалище. Як відомо, під лежачий камінь вода не тече. Коли активісти звертаються з проблемними питаннями до влади, до депутатів, проблеми розв'язуються швидше і якісніше. Вже запланований ремонт 7 місточків, які давно зруйнувались і зробили 17-й квартал острову без зв'язку з містом. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11-го каналу.